Після виведення з ладу третини плавскладу Сергій Шойгу пообіцяв реанімувати Чорноморський флот. Під час доповіді перед підлеглими російський міністр терору анонсував поповнення на Чорному морі малими ракетними кораблями проєкту 22800 «Каракурт». Головной корабль этой серии «Циклон» вошел в состав Черноморского флота и успешно выполняет поставленные задачи. До конца года Зеленодольский завод имени Горького должен передать морякам еще 3 таких корабля. Можливо, Шойгу сам дав наводку для якнайшвидшого візиту далекобійних дронів. Зеленодольський завод імені Горького розташований у Татарстані на 200 кілометрів ближче, ніж уражений напередодні завод шахедів у Єлабузі. Ракетоносії типу «Каракурт» виробляють також на суднобудівному заводі «Залів» у Керчі, найбільшому подібному заводі Східної Європи, який також є основною ремонтною базою Чорноморського флоту. «Залів» після окупації Криму росіяни включили до складу холдингової компанії «Акбарс» з Татарстану, куди також входить Зеленодольський завод. На відміну від нього, Керченський суднобудівний завод уже вгатили французькими крилатими ракетами «Скальп» рівно 5 місяців тому. Тоді ціллю став саме малий ракетний корабель «Аскольд» згаданого проєкту «Каракурт». Він дістав суттєві пошкодження, так і не встигнувши взяти участь у боях. Окрім «Каракуртів», Шойгу пообіцяв Чорноморському флоту один додатковий сторожовий корабель проєкту 22160 «Віктор Великий», який також має зійти з верфі у Татарстані і відправитися до Чорного моря річками. Лише місяць тому близнюк Віктора Великого Сергій Котов зрешетили і пустили на дно Керченської протоки морські дрони Головного управління розвідки. Систему автоматичного розпізнавання облич встановили на Керченському мосту. Про це повідомляють деякі російські пропагандисти, посилаючись на оновлений перелік заходів безпеки незаконної споруди. Нібито в разі виявлення підозрілих осіб за біометричними даними рух можуть тимчасово перекривати. Відомо, що система автоматичної відеофіксації та реагування давно працює в Москві під назвою «Безпечне місто». За даними російських розслідувачів, щонайменше 200 тисяч камер фіксують кожен рух москвичів з розумних домофонів на тротуарах, в громадському транспорті та на автошляхах. Усі дані стікаються до єдиного реєстру зберігання та обробки даних. Відомо навіть про затримання нелояльних режиму росіян, чиї обличчя виявила автоматична фіксація. Чи встановлено подібні розумні камери на Керченському мосту, достеменно встановити не можна. Але після 2 вибухів на незаконній логістичній артерії з Росії до окупованого Криму загарбники посилили заходи безпеки. Рух незаконною спорудою досі закритий для усіх вантажівок, а водії та пасажири легковиків проходять посилені перевірки на контрольному пункті при в'їзді на Керченський міст. Кримсько-татарський бранець Тофік Абдулгазієв виснажений, ледве пересувається та відчуває сильні болі. Родичі ледве впізнали його при зустрічі. Про це розповіла дружина кримця Аліє Куртаметова, яка приїхала до тюремної лікарні в російському Челябінську, щоб дізнатись реальний стан здоров'я свого чоловіка. Лише днями Тофіка Абдулгазієва перевели з реанімації до відділення інтенсивної терапії. Человек, который всматривался в нас, в каждого, прищурившись, будто бы пытался узнать, кто стоит перед ним. Но потом он понял, немножечко пришел в себя и стал улыбаться сквозь боль. Его улыбка была настолько не такая, как обычно бывает это у него, у Тофика, но то, что я увидела, я это прочувствовала, что ему было очень больно даже улыбаться.
22 березня кримського бранця Тофіка Абдулгазієва перевезли у критичному стані з колонії Верхньоуральська до тюремної лікарні Челябінська. Там його помістили фактично у карцер. Замість лікарняної палати – камера у підвалі, де з крана текла настільки крижана вода, що обпікала руки, ділився бранець своїй дружині. Коли почали відмовляти ноги, Абдулгазієва стали перевозити колісним кріслом. І тільки після цього зібралися лікарі. Далі через високу температуру почалися галюцинації. Иногда, говорит, у меня бывали галлюцинации. На что, говорит, в моментах он это понимал, что он говорит не то. И ему стало очень страшно, что он вот умрет, не увидав своих близких людей. Аліє Куртаметова здолала 3000 кілометрів, щоб дізнатися точний діагноз. Але навіть після необхідного підпису чоловіка в лікарняних документах не змогла цього зробити. Жінка вимагала від місцевого омбудсмена контролювати стан здоров'я Абдулгазієва. А начальник тюремної лікарні на диво погодився допустити сторонніх цивільних лікарів. Дружина Тофіка Абдулгазієва сподівається домогтися огляду її чоловіка незалежним фахівцем уже найближчими днями. Нагадаю, що росіяни незаконно засудили кримця до 12 років колонії суворого режиму за нібито тероризм та спроби повалення російської влади. Тофіка Абдулгазієва тримають у тюрмі Верхньоуральська. Це сталінська катівня, відома раніше як політізолятор з особливим статусом у підпорядкуванні НКВС, створена спеціально для утримання ворогів режиму.